Соціальна сфера міста налічує найбільшу кількість фахівців жінок. До того ж, значна частина з них займає керівні посади. Напередодні 8 березня ми поспілкувалися з представницями міських закладів та дізналися, як їм вдається поєднувати роботу та особисте життя. Бібліотека, музей, галерея, заклади освіти та державні управління. Усі ці установи переважно очолюють жінки. Вони зізнаються, бути керівником нелегко, але можливо. Жінки Южного взяли на себе соціальну роль. В інфраструктурі міста переважна більшість фахівців – це представниці слабкої статі. Тетяна Макогоненко – керівник з великим стажем. Вона зізнається, що поєднувати роботу та сімейне життя нелегко. Мені до сих пор дочь упрекає, що я мало уділяла їй в дитинстві увагу. Але по моїм меркам, вроді би, нормально, але, мабуть, мало. Потому что это уходит очень много времени, очень много сил. И когда приходишь после разных мероприятий, ну, отдаешь все и приходишь домой, оно, в принципе, уже все пустое. Спеціаліст Центру соціальних служб Юля – молодий фахівець. Дівчина поки не має підпорядкування людей, але для себе уже визначила – керівником вона не буде. Все-таки мужчина більш стресоустойчивий, мужчинам по природі предназначено решать такие вопросы, то есть вступать в конфликты и с достоинством их решать. А женщины все-таки, так как мы более эмоциональны, поэтому мы не должны претерпевать такие нагрузки, потому что это отражается и на детородной функции, и в целом характер портится. Руководителям нет, потому как первично для меня семья. Если я буду руководителем, то времени с семьей я буду проводить минимум. Поэтому здесь выбор однозначен. А от заступник директора Палацу культури Ганна Бобелєва зізнається, незважаючи на те, що часто доводиться працювати саме у святкові дні, іншої роботи для себе не уявляє. Мы все праздники работаем, у нас фактически нет праздников, потому что мы все праздники проводим на работе. Это знают мои родные, это знают мои друзья. Многие немножечко обижаются, когда я в праздники не бываю с ними. Ну, сейчас уже, конечно, привыкли за столько лет. А я для себя не понимаю вообще другой жизни. Напередодні жіночого свята працівники міських закладів зібралися у залі урочистих подій Палацу культури. На зустрічі були присутні представниці 32 організацій, які очолюють саме жінки. Привітати їх зі святом традиційно приїхав депутат Верховної Ради Олександр Пресман. Для мене дуже важливо взагалі жінське начало. Чому? Тому що це наші мами, це наші бабушки, це наші сестри, найголовніше – наші дочки. Ну і вже, звісно, наші внучки. Найголовніше – пожелати всім міра, міра і добра, любви і щастя. І я впевнений, що жінки Южного повинні бути щасливими. Жінки Одещини, жінки України – це берегині, які оберігають і нас, і нашу країну. Після привітань з боку чоловіків жінки соціальної сфери міста підняли келихи шампанського за мир.